і громадських організацій повинні бути обмежені в своїх візитах до в'язниці, їхні візити мають бути припинені в зв'язку з небезпекою враження небезпечної інфекції. І тут було забуто як Конституцію, так і закон України 419.8 про в'язничне душпастерство, яке має професійний характер. Якщо медик не відчужений від можливості здійснювати медичну опіку у в'язниці, якщо соціальні працівники і психологи не відчужені від цих прав, але далі надають їх, то яким чином можна було відчужити фахово приготовлених для цього і відповідно до закону впроваджених в капеланське служіння священиків і пастирів відчужити від цих прав? Отже, оскільки ті самі вимоги обмеження, скажімо, і безпеки, і санітарно-гігієнічних норм, які використовують співробітники установи, їх же можуть використовувати капелани. І ця проблема особливо загострена в зв'язку з тим, що на сьогодні ми бачимо, і це засвідчено працівниками пенітенціарних установ, що загострюється проблема радикалізації в'язнів в стосунках між собою і з персоналом. А раніше і завжди в історії присутність в'язничних душпастирів дуже згладжувало усі гострі, трудні місця стосунків, як між самими в'язнями, так і між в'язнями і персоналом.